Доброго дня. Доброго дня. Як справа у нас? Добре. Добре. Робимо канапочки. Зі шпротами? Так. Десь у 5 годині ми встаємо і йдемо готувати наш сніданок. Сніданок плавно переходить на підготовку обіду, а обід плавно переходить на підготовку вечері. Наше завдання – не годувати в будь-який час. Прийшли, отримали задоволення від їжі і добре. Знаешь, как задаемся, так это такой с осторожностью. А мне это соседи меня тут закопать. А тут у нас борщик знаменитый, вчерашний. Самый смачный. Настоянный. Настоянный. А еще будет селянский супчик. Там же картопелька, ветчина с индейки, такая консервированная. Так, чтобы мы сюда добавим вот этот ромен, супчик он такой. Он свою прелесть добавит. Ну и подсмаженная морковка, цибулька. Мы так перчик, что есть. Ну и добавим некоторые соусы. Вина застала в Бучи. 25-го уже, ну, было-было. Успели, в общем, стыгли семью забрать. Забрал семью. Відвіз до Верховини і одразу ж пішов до воєнкомату. Одразу мене з моїм опитом гражданським мене приділили як начальник їдальні. Ти вже не можеш там просто там щось там насипати і зготувати просто їжу. Тобто від тебе очікують щось трошки більше. Якусь часть страв готує Андрій. От, до речі, вон які апетитні натовські сендвичи з латвійським шпротом. Ми ходили всі в наряди, в різні наряди, і я потрапив якби, в наряд перший раз наряд на кухню. І так потрапив, що до сих пір не можу якби, вийти з цього наряду. Досвіду не мав, все шеф показує, вчить. Дуже багато чого цікавого і різноманітного з різних кухонь світу, да, тайландська, французька, дуже багато там різних салатів вже навчився робити. Однообразие, воно ж на кухні не повинно бути. І я так вважаю, військові не, ну, не потрібно там, вони от щось таке скучне, перловка і тушонка і все. Не повинно так бути. Я люблю експериментувати, шеф підтвердить, він цього, звісно, не любить, але я тишком-нишком люблю щось зробити те, що я вичитав, наприклад, або те, що я почув, але трішки по-своєму. Бувають моменти, коли там один сендвіч зробили, такі обставини, там, ну, сендвіч, там, бутерброд, і все, там мівіну там кипятильником там від генератора закипятили, там щось, і все. Бувають і такі. Було без води, було без світу, з фонариками було, тут на чим-то це, тут по ходу придумуєш. Ага, було не вбитому, було вбитому. Раз, два, три, там сколько дней? 30 квартир, там сколько того? Нам колись хлопцям передали з дому там консервовані отбивні і консервовані котлети. Я такое ніколи не бачив. Закритий, закатаний. Це було ульот башки у всіх. До речі, у Андрія дуже гарний смак, і я завжди довіряю його смаку, коли він каже, там, краще там досолити. Там, чи, там, А що значить гарний смак? Це гарно працюють рецептори? Це називається, не кажучи, людина може бути дегустатором. Угу. Шли баночку осьминога з цього, вийшли яйця фаршированого осьминога. Нічого собі, казалось би, так і це. Ну, а саме таке там було, що це, мабуть, там і навіть бліндажі сирники готували. Так, причому не просто готували сирники, а готували там в селі, знаходили молоко, молоко кисляк робили, з кисляка робив творог там на банки, його там на водяну це процеджував. Тобто по всьому циклу пройшовся. І потім вже там сирнички ложечками спробували. Ну, есть какими-то делисы. Mm-hmm.
саме важке, що це 24/7. Ти постійно на кухні, постійно ти прив'язаний, постійно ти, в тебе часи. Час є для відпочинку, але це просто постійно кожен день. Це такий конвеєр, можна так сказати. І воно інколи перетворюється в рутину, інколи, а інколи дуже цікаво, дуже є такі моменти, що взагалі. А інколи ти готуєш і ти відпочиваєш. Стараємося одну частину, це емоціонально теж, щоб ти з хорошим настроєнням, тому що я так не один раз чув там хлопці теж. Ну от важно, як хто там був, як йому там, щоб не просто ляпнули. В першу чергу кажу, повечеряв, ну якби не хочу нав'язуватися, просто питаю, повечеряв. То й да, дуже смачно. Кажу, що там сподобалось? А каже, салатик. Не проходь. Важлива частина кожної страви – це зняти дегустацію. Андрій.